Мозаїка архітектоніки. Під такою назвою відкрила свої двері виставка у скансені в Ужгороді. Творчі здобутки презентувала мистецька група Art Life. Це молоді художники з Виноградова – Альона Стасюк, Діана Добуш-Брода та Владислав Беланінець. Сподобалася ця виставка, тому що тут така багатогранність кольорів, і водночас, незважаючи на те, що багато картин, в принципі, об'єднано одною та самою тематикою, видно, що автори картин, художники підійшли до висвітлення цього зовсім по-різному. Багато, дуже важливі. По-перше, вони молоді, вони, як кажуть, перспективні художники, і те, що вони взялися за те сакральне мистецтво, це дуже важливо, тому що комусь треба нарощувати такий масив, щоб він це залишив для молодого покоління. Подобається саме головне, що є талановита молодь, яка продовжує в закарпатських традиціях далі себе формувати. І я думаю, що є дуже-дуже гарні перспективи. Понад півсотні творів за результатами дворічних творчих експедицій по Закарпаттю у експозиції. Дві художниці приїхали особисто на урочисте відкриття виставки, аби презентувати свої роботи. Альона Стасюк представила 17 картин, здебільшого графіка, є й живопис та творчі експерименти. Презентуємо такий проект, який у нас вже триває протягом 2 років. Це такі наші експрес-тури по Закарпаттю. В неділю ми виїжджаємо на пленер, ознайомлюємося з територією, переважно малюємо сакральні церкви, а потім у майстернях своїх доопрацьовуємо. Та за 2 роки у нас майже 100 робіт. Метою є популяризація цих церков, цієї сакральної архітектури, цих перлин Закарпаття, які насправді є таким маркером нашої самоідентифікації, тому що Закарпаття, воно мультикультурне. Понад 20 творів презентувала на виставці Діана Добуш-Брода. Художниця позиціонує себе як графік, але є й пастелі, роботи акрилом, олійні техніки, а ще спроби живопису. Каже, пленери у різних куточках Закарпаття дуже надихають. Мета – це збереження, тому що ми почали пленерити у 22-му році. Це говорить про те, що важко навіть це. Після цих катастрофічних руйнацій на Сході, коли зникали міста і селища, стиралися вщент, то нам було дуже, художникам дуже в серці відгукнулася оця біль, і нам захотілося внести у майбутнє, в історію, якусь частинку своєї творчості. Колега-художник з мистецької групи Art Life Владислав Беланінець не зміг долучитися до урочистостей, проте його роботи говорять замість автора. Надихнутися сакральним мистецтвом можна протягом 2 тижнів у Музеї народної архітектури та побуту.